В цій експозиції 7 полотен Ірини Чайки. На деяких з них у правому нижньому кутку намальована червона книжечка. Художниця каже, так вона позначила роботи, де зображені птахи, внесені до Червоної книги України. Ззаді мене картина «Пеганка». Вона розповідає глядачу історію цієї качки, пеганки, яка своїх діточок вирощує у покинутих лисячих норах. А потім веде її годуватися у Велике море. Картина і має таку назву «Заплив Велике море». І наша, вона трохи філософська ця картина, задача кожного батька – навчити дітей життю у Великому морі. Ось така історія цієї роботи. Ірина Гузій виставила 4 фото. Птахів, зображених на них, фотографував в Іспанії. Наприклад, ця чапля, так, вона знята у місці, де Колумб відходив в свій похід, да, відкривати Америку. Це місто Вегва. Олексій Шаповалов прийшов на виставку з родиною. Чоловік ділиться враженнями від робіт. Там є фотографія сови. Там є фотографія сови, дуже гарно так вийшло. Сова сама по собі виглядає дуже розумною. А там ще в такий ракурс потрапили, що дуже сподобалося. Ігор Гармашов прийшов на виставку за запрошенням знайомої. Виставка замечательна, безспорно. Виставка чудова, безперечно чудова. А мені найбільше сподобалися дві фотографії. Це портрет лебедя і портрет сови. Лебідь – це символ європейської природи. У Європі вважається ганьбою вбити цього птаха. А сова – це символ мудрості, очі в неї людські. Тому мені найбільше сподобалися портрети саме цих птахів. В експозиції 7 полотен Ірини Чайки та 20 фотографій Анастасії Фастовець та Ірини Гузій. Вони їх зробили протягом останніх кількох років. Тему експозиції «Птахи» обрали тому, що їм подобається спостерігати за життям птахів. Пташину елегію відвідувачі можуть побачити протягом жовтня-листопада у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Олександр Грець, Сергій Куроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.